За графіком прийом медикаментів, потім оздоровча фізкультура, плавання та масаж. Щодня у Павлика Мотички і сина Веру напружений графік. Батьки хлопчика докладають масу зусиль, аби їх двохрічний син міг самостійно тримати голову, рухати ніжками та ручками. Павлик розвивається нормально. Хлопчик говорить, сміється, знає кольори та тваринок. Однак ходити він не може. Самостійно Павлик не може навіть сидіти, бо з народження дитина бореться з смертельним генетичним захворюванням – спінально-м'язовою атрофією. СМА – це діагноз, при якому діти навіть без лікування не доживають до 2 років. З ним займаються спеціалісти, реабілітолог, масажист, також у басейні плаває. Це все йому допомагає і він такий стає більш кріпкий. Також плюс він приймає сироп чи криздіплан, який також не дає хворобі прогресуватися. Але, на жаль, СМА, вона така хвороба, вона в будь-який момент може прогресувати. На жаль, без лікування хвороба приводить до смерті. Всі свої зусилля батьки поклали на те, аби врятувати Павлика. У львівській клініці їм вдалося отримати ліки, які гальмують розвиток недуги. Наприкінці 2019-го з'явився препарат Золгенсма. Він поможе налагодити зламаний ген та врятує життя Павлику. Достатньо всього одного уколу. Однак це найдорожчі ліки у світі, і в Україні їх немає. Ціна препарату за кордоном – понад 2 мільйони доларів. Часу в нас вже зовсім немає, тому що поки ще ці кошти переведуть, і нам залишилося всього 10 днів для того, щоб ми змогли закрити збір. Проявилося захворювання може будь-якому віці. Батьки Павлика помітили, що щось не так, коли дитині виповнилося півроку. Відтоді вони просто не виходять із медичних кабінетів та реабілітаційних центрів. Розпочали збір коштів на чарівний укол. У це важко повірити, але родині вдалося за трошки більше, ніж рік, зібрати більше 2 мільйонів доларів. Аби Павлик жив, потрібно ще 300 тисяч. Але часу залишилося все менше. Але батьки вірять – світ не без добрих людей. Він би хотів діяти. Дякую. Я маю удачку. Вони, Пашка. На диван? Да. Батьки Павлика знають нещуток про СМА. Кілька років тому в них вже померла дитина з цим діагнозом. Тоді жодних ліків не було. Нині ж батьки просять допомогти подарувати шанс на повноцінне життя для їх Павлика.